Ми вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва. Вітаю нашого гостя Родіона Кудряшова. Ви бачите зараз заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади. Пане майоре, доброго дня, слава Україні! Я вас вітаю, Грам слава. Бажаю здоров'я вам та нашим глядачам. Почнемо з Андріївки. Стільки списів було зламано. Пані Малярову звинуватили в тому, що вона випередила взяття Андріївки своїми повідомленнями. Однак все ж таки 3-я окрема штурмова бригада повідомляє, що Андріївку звільнено. Бригада росіян розбита вщент. І дуже хотілося б деталі і подробиці, наскільки це можливо, щоб дізнатися, і у який спосіб тепер утримується Андріївка. Ну, по-перше, щоб говорити про Андріївку, потрібно згадати, що взагалі відбувалося на фланзі Бахмута, на околицях Бахмута, безпосередньо в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади і приданих підрозділів. Це декілька заходів, які реалізовувалися до середини літа і після середини літа безпосередньо вихід до Андріївки. Першочерговим завданням і, скажімо так, я, знаєте, зараз дивлюся на карту, я не можу уявити, що ми врешті-решт це зробили. Наші підрозділи врешті-решт досягнули успіху. Так от, на початку літа ми отримали завдання щодо звільнення плацдарму на березі, на одному з березів каналу Сіверський Донецьк, для того, щоб продовжувати наступальні дії, штурмові дії в напрямку деблокування Бахмуту по околицям Бахмуту і виконання задуму старшого начальника. Ця задача для мене бачилась дуже такою тяжкою, але реалізованою. І вже на середину літа полковник Білецький, командир 3-ї окремої штурмової бригади, рапортував про те, що плацдарм повністю звільнений і наші війська готові переходити в фланг Бахмуту і продовжувати штурмові дії. Це було дуже важливо щодо логістичних сполучень і щодо взагалі витиснення противника на більш, скажімо так, невдалі території для нього. Після чого в кінці літа ми почали застосовувати всі наші сили в напрямку безпосередньо таких населених пунктів, як Кліщівка, Андріївка та Курдюмівка, для реалізації задачі щодо виходу на залізну колію, яка відділяє ці населені пункти і є, скажімо так, таким рубежем, який пролягає безпосередньо до самого міста Бахмут. Заходи щодо штурмових дій організовувалися упродовж місяця. Кожен день це були як штурмові дії, так і рейдові дії, так і закріплення, так і стійка оборона для того, щоб збити ініціативу ворога. І ворог упродовж цього часу намагався як і відновити втрачене положення, втрачені позиції, так і захапати ініціативу. Успіху ворог в цьому напрямку не мав, і врешті-решт сьогодні 3-я окрема штурмова бригада рапортує про те, що ми виконали першочергове завдання від старшого начальника і саме оволоділи населеним пунктом Андріївка, що є ключовим на сьогодні для звільнення безпосередньо флангу Бахмута. Ну і завершуючи про, скажімо так, недорозуміння, да, чи непорозуміння, яке склалося під час несвоєчасних доповідей, у тому числі і Анни Маляр, скажу наступне, що штурмові дії – це не кінечна фаза реалізації всієї задачі. Так, вчора Збройні Сили України в обличчі 3-ї окремої штурмової бригади вже були в Андріївці. Але є заходи, які комплексно потрібно зробити для того, щоб повністю рапортувати про те, що ми володіли як Збройні Сили України тим чи іншим населеним пунктом, тим чи іншим клаптиком позиції ворога. Це налагодження логістичних сполучень, налагодження зв'язку, налагодження ротацій наших військ, які займають оборону, ну і саме головне — розмінування всіх, скажімо так, позицій, на яких знаходяться зараз наші солдати. Тому
тільки сьогодні можемо відповідально сказати, що Андріївка – одне з ключових селищ в фланзі Бахмуту, є вільним і повністю під контролем Збройних сил України.